Літо, спека, і дуже хочеться чогось холодненького та освіжаючого. Наприклад, морозива. Ось таке смачне, натуральне, домашнє і головне з простих і натуральних продуктів. Тепер ви не будете відмовляти ні собі, ні своїм діткам у смачному морозиві. Готуйте його хоч кожного дня. Адже це дуже просто. Доброго дня, шановні мої друзі! Рада вітати вас на каналі «Все по-домашньому». І хочу сьогодні запропонувати вам приготувати смачне, як у дитинстві, морозиво. Справжній такий, що не є пломбір. Це за умови того, що ви візьмете не ось так, як я, йогурт, а візьмете звичайну сметану, а краще вершки. Чим жирніше, тим буде смачніше. Але у мене сьогодні такий економніший варіант. Я взяла йогурт. Він у нас найдешевший. 14 гривень, пачечка 380 грам. Звичайно, мені потрібно буде одна склянка, це 200 грам, також склянка цукру і півлітра молока. Ну і, звичайно, буду використовувати 6 яєць. Але не усі яйця, а лише жовточки від них. А білочки я ось відокремила в такий лоток. Зараз закрию, відправлю в холодильник. На вечерю буде в нас смачний омлет. Білок нам в цьому рецепті не знадобиться. А ось з цих таких простих продуктів приготуємо неймовірно смачне, освіжаюче морозиво. І перше, що ми зробимо, це до жовтків відправимо склянку цукру. Розмішуємо усе. Я розмішую за допомогою виделки. Ось так жовточки поєдналися з цукром. І зараз сюди одразу відправляю йогурт. У вас, якщо є сметана, вершки, додавайте, що у вас є. І знову все перемішуємо. Зараз можна скористатися міксером, якщо у вас такий є, або ж кілька хвилин потратити і ось так добре розмішати вручну. Завдяки йогурту можна готувати морозиво, яке подобається вам або вашим рідним. Нам подобається зазвичай бананове, але сьогодні я використовую лісову ягоду. А безпроіграшний варіант – це коли ви готуєте класичне морозиво з вершками і тоді вже додаєте різні джеми, топінги, варення або ж так свіжі фрукти. Посипаєте або ж поливаєте шоколадом – це така смакота. І останнім ділом додаємо сюди одразу усю півлітру молока. Молоко беремо кип'ячене та охолоджене уже. Розмішуємо, переливаємо в кастрюльку, або якщо вам не шкода мищини, ставимо на вогонь, аби воно закипіло і почало густішати. Цим рецептом морозива ми настільки давно користуємось, що я вже якось так механічно на око оприділяю, коли воно готове. Сьогодні я спеціально слідкувала по часу. Від моменту закипання я варила рівно 5 хвилин. Воно, бачите, я то вже розумію, коли маса густіша стає, але якщо так чесно сказати, то воно рідке. Тому закипіла ваша суміш 5 хвилин, покипіло і вимикаєте. Постійно перемішуєте ось так, добре по дні, аби воно не пригорало. Тепер переливаємо в посудину і охолоджуємо. Перелила і тепер чекаю повного охолодження, щоб можна потім ставити наше майбутнє морозиво у морозильну камеру. Майбутнє морозиво охолонуло і саме час відправляти його в морозильну камеру. І кожні півгодинки на протязі
трьох годин, його потрібно буде ретельно перемішувати. Краще за все це робити міксером. Тоді воно буде таке ніжне, повітряне, дуже-дуже смачне. Збільшиться також в об'ємі, тому мишеньку потрібно брати більшеньку. Морозиво уже так добренько застигло, зробилося ось таке гарне, густе. Але є тут один великий мінус. Дітям або ж чоловікові там, чи якимось іншим вашим родичам довіряти, перемішувати морожене не можна, тому що дуже добре видно, як воно зменшилося в об'ємі. Але нічого, це вірний знак того, що рецепт дійсно хороший і морозиво смачне. Я підготувала ось такі невеликі паперові стаканчики, також купила ось такі палички, яким розмішують каву. І буду робити морозиво в стаканчиках. Або ж можна залишити просто так в цій мисці до повного застигання. Я перемішала це третій раз, коли морозиво ось таке густеньке буде наповнювати стакани. Стаканчики наповнило морозиво. Тепер ставимо палички посередині і будемо відправляти у морозильну камеру. Ось так поставили. Частина у мене залишається у мисці. Будемо пробувати формувати кульки. Звичайно, спеціальної ложки немає, але якось ми спробуємо. Все, відправляємо. Це я третій раз збивала. І тепер за третім разом виклала в стаканчики. А це можна ще збивати 2-3 рази. А можна і так залишити. Воно вже і так дуже смачне. Ось морозиво готове, ось це в стаканчиках. Щоб воно добре діставалося, треба, щоб кілька хвилин охололо від морозильної камери. Ну і ось тут з миски пробувала ложкою робити ось такі кульки. Звичайно, щоб товстіший ось цей слой морозива був би, кульки були б кругліші. А так вийшло таке. По-домашньому. Я називаю це все по-домашньому. Давайте будемо куштувати. Ось так, дивіться. Бачите, гарне таке морозиво. Смачненьке, жирненьке. Смакота. Холодно, смачно. Тому так, друзі, пробуйте, готуйте. Це не складно, дуже і дуже смачно, будете радувати себе, своїх рідних, дітей, онуків, ось такою смакотою, не будете їм відмовляти у морозиві. Миру, добра, якщо сподобалось відео, не забудьте поставити вподобаючку, написати коментар, а також поширити відео в своїх соціальних мережах. Миру, добра, друзі! Пока-пока!